Вітаю, в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Газорозподільні мережі, що були в руках приватних компаній, поступово повертаються під контроль держави. Що вже змінилося та що зміниться для споживачів і як газорозподільні мережі готуються до зими, сьогодні поговоримо з виконуючим обов'язки Дніпровської філії газмережі Богдан Поп'юк в гостях у студії. Пане Богдане, ми вас вітаємо, добрий вечір. Доброго вечора. Тож, розкажіть, будь ласка, чому саме зараз, під час війни, газовий ринок вирішили повернути під контроль держави? І що вже змінилося і що зміниться для мешканців Дніпропетровщини? Ще в травні 2022 року було прийнято рішення, урядом було прийнято рішення про передачу газорозподільчих мереж під контроль держави. Це в групі НАК «Нафтогаз Україна». Для зниження ризиків кризових ситуацій під час опалювального сезону і для в сфері енергозабезпечення України. Все пов'язано з ризиками, які можуть бути під час постачання розподілу газу до наших споживачів. Це населення, компобут, промислові підприємства і так далі. Де-факто, що стосується іменно міста Дніпропетровська і Дніпропетровського району, де зараз з 1 червня газорозподільні мережі України розширили ліцензійну територію і розподілом газу на цій території міста Дніпра і Дніпропетровського району та прилеглих сіл займається Дніпровська філія газорозподільчих мереж України. До цього на цій території розподілом займалося підприємство акціонерне товариство «Дніпрогаз». Ну, то, власне, особовий рахунок, реквізити, чи змінилися для споживачів? Ми максимально старалися, щоб ніяких не було перешкод для оплати і не відчуло на собі населення по поводу реквізитів. Угу. Так, реквізити змінилися. Реквізити Дніпровської філії газмереж нові, но внесені ці всі реквізити подані до ключових банків, до фінансових установ, які приймають платежі, і населення де-факто воно не відчуло на собі різниці в реквізитах. Так, є декілька варіантів, но ми розуміємо, що є ще заборгованість у населення перед акціонерним. Про це ми трішки пізніше з вами поговоримо. А я от, власне, хотіла запитати про ось ці трансформаційні процеси. Акціонерне товариство «Дніпрогаз» було одним із найбільших роботодавців у місті Дніпро. Штат налічував близько 1500 працівників. От зараз де ці всі люди? Ви набрали нову команду чи ці працівники перейшли до вас? Ну, ми розуміємо, що любі проекти, за любими проектами стоять люди, так? І наша задача була зберегти всіх працівників і спеціалістів, які працювали в Дніпрогазі. Тому було їм запропоновано перейти в Дніпровську філію газмереж з збереженням їхніх заробітних плат, всіх соціальних виплатів і так далі. Тому фактично всі працівники Дніпрогазу перейшли в новостворену філію. І ми тільки посилюємо цю філію. Це кваліфікованим персоналом і персоналом, який працював, який має досвід роботи в цій сфері з Дніпрогазу. Платіжки за розподіл газу. За що ми платимо? Бо якщо з фактично спожитим газом все зрозуміло, то розподіл не дуже. І це питання, знаєте, виникає не тільки у мене, а й в опитаних нами містян. Я пропоную послухати, що саме людям не зрозуміло, а потім обговоримо те, що почули. Дякую. Як не думав, як написано, транзит газу, все. Ну, платимо, бо написали, бо і платимо. А за що платите? Задумувались? Ну, задумувались, що ми не дуже розуміємо, що це. Ну, там невеликі гроші, чесно. Мені не дуже жалко. А за що вона, розумієте? Ні. Вообще не понимаю. И там они каждый раз присылают, как бы там 13 с чем-то, к примеру, пишут как за год, за непонятно вообще за что. Так что надо как-то разбираться с этим. Приблизно знаємо формулу, по якій можна вирухувати доставку газу. Це общий якби результат спожитого газу за рік і ділиться на 12 місяців.
якби я точно не повністю в інтернеті дивилася, то приблизно так і виходить. Це стало зрозуміло лише в цьому році, коли в нас будинок нещодавно ми його купили, і доставка за газ була одна, а з 2023 року стала інша. І стало цікаво навіть для себе, чому так, чому стала більша сума в платіжці. За доставку змінюються, а за газ поки стандартний, там 7,96, по-моєму, не міняють. Слава Богу, не меняют. А за доставку даже просят заплатить на месяц вперед. Хотя это, мне кажется, смешно. Платить за то, чего ты еще не получила. Сейчас везде и за воду, и за подачу, и за отвод, и за свет, и за все. За каждый чих мы платим. Ні, не розумію. А платите? А як же? Бо у мене... Часне опалення і лічильник на вулиці. Тому я маю шанс, що прийдуть і відріжуть. Тому плачу все і без задір, часно. Розподіл, це мається на увазі, це вони виставляють за обслуговування битових приладів, не обліку, це за плиту, за колонку, це за те, що нібито повинні в якийсь період обслуговувати. То, що ми платимо газорозподільчим мережам, вони пишуть, що це абонплата. Абонплата – це якраз обслуговування приладів. А обслуговують? Ні, звісно, хто ж їх обслуговує. Зараз дуже непонятно, не зрозуміло, що там коїться з цими платіжками. У мене ще з минулого року міняли коли лічильник. Тоді в новий лічильник занесли показання старого лічильника, і у мене борг на сьогоднішній день там мінус 8 тисяч, і я з цим боргом не можу до сих пор розібратися ніяк. Тому за платіжки ці з доставкою там тим паче не зрозуміло, якщо чесно. Хотілося б розібратися. Пане Богдане, почули ми думки містян. Маємо дві платіжки. Одна за фактично спожитий газ, так, а інша за розподіл за доставку. Роз'ясніть, будь ласка, куди йдуть ці кошти і за що? Я би хотів почати з предісторії, чому зараз за розподіл газу населення отримують однакову суму на протязі року. Це як було раніше. Раніше за розподіл була прив'язана ця сума до спожитого газу. Де-факто за розподіл нам затверджують тарифи Національна комісія регулювання енергетики та комунальних підприємств і встановлюють тариф для кожної газорозподільчого підприємства окремо. Раніше було, наприклад, ви споживаєте 1000 кубометрів газу в місяць, ви повинні від 1000 кубометрів, якщо тариф складає там гривню 0,8 з ПДВ для іменно міста Дніпропетровськ і прилеглої території їхньої, то це помножалось там на 1000 кубометрів, ви мали би платити щомісячно. В період раніше літом споживання маленьке, фактично платежі менші. Зимою споживання більше, фінансова нагрузка йшла і так само на населення падала ще більше. Для того, щоб цю суму вираховується за споживання попереднього року, весь об'єм, який ви спожили за попередній рік, умножається на тариф, беремо гривню 0,8, що відноситься до Дніпровської філії газмереж, і ділимо на 12 місяців. Тому рівними частинами, платимо впродовж року. На протязі року, так. Угу. Що входить в тариф? Дійсно, було багато сказано, але ключове – це затрати, які пов'язані з обслуговуванням, експлуатацією, ремонтом та утриманням газових мереж. Ми розуміємо, що розподіл, наше підприємство займається розподілом, своїми іншими словами, це доставкою товару або, як це на даний момент, газ до споживачів. Для того, щоб з точки А доставити цей газ в точку Б, несуться якісь затрати. Це обслуговування трубопроводів, це ремонти трубопроводів, залізних газорозподільних пунктів, газорозподільних
шкафних газорозподільних пунктів, запірної арматури. Це маса різних послуг, різних робіт, які пов'язані з експлуатацією утримання безпечно і утримання цієї системи в робочому стані, щоб у нас ніяких не було збоїв, нічого, поки ми не доставимо цей газ до клієнта нашого. Ключові затрати беремо: заробітна плата, електроенергія, комунальні послуги, матеріали, які потрібні для виконання ремонтних робіт. Зараз за рахунок, в основному ключова позиція і затрати у нас йдуть, це починаючи з весни по осінь, це коли ми виконуємо ремонтні роботи, підготовлюємо газове господарство до роботи в осінньо-зимовий період. І ці кошти необхідні для того, щоб утримати цю систему і надавати безперебійно постачати газ нашим споживачам на протязі року. Зараз, як говориться, ключове підготуватися до осінньо-зимового періоду. Тим більше в нас час, тому що ми не розуміємо, що буде завтра. З війною в Україні нам потрібно розглянути різні варіанти по поводу того, щоб у нас не було збоїв з поставкою, з розподілом газу, щоб не було ніяких аварійних ситуацій. Власне, як війна пошкодила газорозподільні мережі, яких збитків завдала? На даний момент, по нашим підрахункам, це приблизно 1 мільйон гривень. Слава Богу, я скажу так, що не було таких пошкоджень дуже великих на наших мережах і в зоні нашого обслуговування. Тому ці роботи виконувалися оперативно, де-факто ми всі роботи виконали і ліквідували всі наслідки. Тобто можна стверджувати, що 100% готові до зими? До зими. Це ми розмовляємо про те, що було зв'язано пошкодження з війною. Так. Там виконано все. До зими ми ще продовжуємо роботу. Де-факто ми на 100% готові наші мережі в гарному стані і надійному стані. Все буде залежати в подальшому від ситуації. Так. Власне, до чого готуватися людям? Чи не може виникнути така система з газорозподільними мережами, з доставкою газу, як у нас було зі світлом цієї зими? Запевняти на 100%, що таке неможливо, не можна, тому що ми теж отримуємо газ, нам поставляє газ, доставляє газ. ОГТСУ – це оператор газотранспортної системи України, це магістральні газопроводи, потім іде передача на розподільні газові мережі, це які обслуговують наше підприємство і доставляють газ споживачам. Все буде в залежності, якщо не буде ніяких прильотів або по системі газотранспортній і нашій, тоді ніяких збоїв не буде. Але тим людям, у яких був газ, у яких є газова плита, їм було легше, то принаймні, коли не було світла, був газ. Так. Але готуватися, ви говорите, треба. Ми готуємося. Ми зараз відпрацьовуємо з військово-цивільною адміністрацією, з обласною адміністрацією, з місцевими органами самоврядування для різні варіанти, різні ситуації проробляємо, які можуть виникнути під час війни. В Україні діє так, прошу. Дякую. В Україні діє мораторій на підвищення комунальних послуг. Відповідний закон Володимир Зеленський підписав у серпні минулого року. Але ж ми знаємо, ціни на електроенергію виросли вдвічі. Яка ситуація з тарифами за розподіл газу? Чи будуть вони підвищуватися до кінця року і з початку нового року? Ви ж відповіли на це питання, був указ і накладений мораторій на підвищення тарифів на розподіл газу під час війни і півроку після війни. Яка зараз ситуація з оплатою послуг, які борги населення Дніпра та Дніпровського району? На даний момент по філії, я візьму за філію, Дніпровської філії газмереж складають порядка 25 мільйонів. Це беремо за 3 місяці, тому що філія почала працювати на ліцензійній території з 1 червня цього року. Це червень, липень, беремо серпень. І вже приріст пішов боргів. Якщо подивитися по-іншому, це приблизно нарахування, місячне нарахування населення, заборгованість. І хотів би звернутися так само до споживачів наших послуг про те, щоб оплачували, тому що це залежить підготовка підприємства до осінньо-зимового періоду. Від цього залежать всі регламентні роботи, експлуатація, і щоб ми увійшли спокійно в осінньо-зимовий період.
і були з газом. Також є борги, як у населення, які виникли до 1.06 цього року, це передати Дніпрогазом. Їх також треба гасити. Вони перейшли вам чи? Ні, вони не перейшли, вони залишились в АТ «Дніпрогаз». Там складають порядка 29 мільйонів заборгованість населення перед АТ. Хотів би також звернути на це увагу, як хоча є мораторій на відключення комунальних послуг під час війни, але це, як сніжний ком, говориться, воно накопичується, потім будуть стягуватися ці після війни через суди, можливі відключення абонентів за борги. Ви говорите після війни, а зараз, виходить, неплатникам нічого не загрожує? Ні, зараз мораторій на відключення комунальних послуг, нічого, тільки можемо йти через суди і оскаржувати. Не оскаржувати, а оскаржувати у судах, подавати позови і стягувати через суди заборгованість населення. Пане Богдане, а що з переплатою, яку накопичили заощадливі мешканці за доставку газу перед акціонерним товариством «Дніпрогаз»? І чи можна її якось повернути? Так, ми її повертаємо, звичайно. Для того, щоб повернути цю переплату, потрібно звернутися в центр обслуговування клієнтів. Це виконкомівське 34 і особисто звернутися, так? Так, особисто звернутися в наші центри обслуговування клієнтів і провулок Слобожанський, 96А, подати документи. Це документи, які засвідчують особу, ідентифікаційний код, номер банківської карти, на яку буде переведена переплата, реквізити банківської карти у формі ІБАН. І квитанція про оплату за розподіл. Ми говорили про те, що під час війни людям не мають права припиняти якісь комунальні послуги. А от, власне, якщо сама людина хоче відмовитись від послуги газопостачання, чи може вона це зробити, і як це зробити правильно? Так, вона може це зробити. Їй потрібно звернутися до нашого підприємства, так само в центри надання, центри обслуговування клієнтів з заявою про відключення. І це повинно бути тільки механічним способом, повинен бути видимий розрив, тоді анульовується особовий рахунок і більше не нараховується за розподіл газу населення. Пане Богдане, чи існують якісь такі підстави не платити під час війни? Це все залежить від кожної людини окремо, від її свідомості. Тому що від цього залежить безпечне газопостачання нашого міста, району і всього. Це на совісті, можна сказати, кожного абонента. Законних таких підстав немає, немає на рівні держави. А от якщо пошкоджені газорозподільні мережі у тих районах, де Нікопольщина, Кривий Ріг, так, зараз там більш-менш все спокійно, теж мусять платити? Чи там все відновлено на сьогодні? Ні. По-перше, це не наша зона обслуговування. Угу. Тут є інше підприємство. Так, можливо, ви володієте інформацією. Дніпропетровська газ. Обласне підприємство, яке займається розподілом по області. Там, де були прильоти, де пошкоджені були газопроводи, там не нараховується. Це все актується, фіксується і за цей період, тому що нема споживання, немає розподілу. Зрозуміло. Ще хотілося б розібратися з послугами онлайн-сервісів. От особистий кабінет споживача природного газу і особистий кабінет споживача за розподіл та доставку. Це один і той же кабінет, чи це різні кабінети? Як розібратися, як зрозуміти? Ну, газмережі створили особистий кабінет, надає, і цей сервіс надає послуги. В цьому сервісі, він багатофункціональний, там починаючи від передачі показників, лічильників, проплат, вказується, коли необхідна повірка вашого лічильника, далі переглянути історію розрахунків. Но функції, ще раз, оператора, який займається на даний момент Дніпровська філія газмережі розподілом, ми збираємо показники лічильників по всім нашим абонентам, це тільки населення, промисловість, компобут і всі-всі-всі споживачі, і передаємо на компанію постачальника. Це газопостачальна компанія «Нафтогаз України», яка іменно постачає газ. Ми займаємося розподілом. Де-факто зараз ці сервіси ми об'єднали,
і з ГПК «Нафтогаз України» ми зробили одну єдину платіжку. Угу. Передаючи показники нам, ми передаємо їм, і виставляється одна єдина платіжка, де вказаний спожитий газ і які спожили, за які потрібно оплатити газопостачальні компанії «Нафтогаз України» і за розподіл Дніпровській філії. А чи впроваджуються зараз якісь енергоефективні заходи, які би, так би мовити, допомогли би економити блакитне паливо? Ну, зараз у нас технології рухаються вперед. І дуже багато є обладнання, це ті ж котли більш ефективні з вищим КПД. Тому все в залежності від фінансової спроможності абонентів і поміняти своє обладнання. Щоб поміняти обладнання, це також потрібно звертатися до нашого підприємства, спеціалізованої організації. Чому? Тому що сам є багато об'яв в інтернетах, є багато бажаючих зробити ці роботи, але документально не підтвердити, не оформити це все. І ще раз звертаю увагу, це ж пов'язано з тим, що втручаються, заборонено, згідно правил безпеки газогосподарства, кодексу газотранспортної системи, заборонено самовільне втручання в роботу або заміну газових приладів. Це повинні виконувати спеціалізовані організації. Абоненти деколи звертаються там в інтернеті, ще десь, їм виконують ці роботи, потім виявляється, що було самовільне втручання, і наше підприємство має всі підстави для того, щоб відключити газ цьому абоненту, поки не буде це все оформлено. У випадку з цих самовільних втручань, так? Так, так, так. Я дякую вам, пане Богдане, що ви відповіли на всі наші питання, але це ще не все. Я хочу вам запропонувати долучитися до рубрики «Бліц». Я буду ставити короткі запитання, ви спробуйте коротенько на них відповісти. Добре. Поїхали. Розкажіть, як ви зазвичай розпочинаєте свій ранок? Ну, на даний момент з цією ситуацією в країні це з перегляду телеграм-каналів. Тому що хочеться володіти ситуацією, і ти просипаєшся і дивишся, що твориться в державі. А що допомагає швидко пробудитися? Кава чи, можливо, у вас якісь свої інші методи існують? Ні. Холодний душ. Чи маєте захоплення, хобі? Так. Я люблю гори, а також рибалка, риболовля. Риболовля – це на вихідні з родиною, з друзями? З родиною, з сином, з друзями. Це відпочинок, де можна просто відволіктися і відпочити від цієї рутини. До речі, зараз же у Дніпропетровській області заборонено ловити рибу, здається так. Наскільки я пам'ятаю, було недавно відкрито, навіть на водоймах, навіть, якщо не помиляюся. То ви вже виходили на риболовлю? Ні, я не виходив. Я на ставках в основному або з берега. З берега не було заборонено. Добре, а як любите проводити вихідні, окрім рибалки? В колі друзів, по господарству. Так як приватний будинок, це постійно якась робота коло нього. Чи займаєтесь спортом? Якщо так, то скільки разів на тиждень? Стараюся не менше трьох раз на тиждень бути в спортзалі. А розкажіть про вашу родину. У мене родина складається з дружина, донька і син. Донька вже повнолітня, син ще не повнолітній. От моя родина. А яка ваша улюблена книга, чи, можливо, їх декілька? На даний момент книга – це кодекс газотранспортної системи, який потрібно постійно там перелистувати, перечитувати, і нормативна документація, тому що новостворена філія, є багато нюансів, яких потрібно опрацьовувати. Тобто поки що на це часу вистачає? Вистачає. Що зробити найперше, коли настане наша перемога? Поїду в гори. Поїду в гори. По-перше, я і родом з тих країв. І хочу просто-напросто на декілька днів, а то і тиждень провести в горах. То ми якнайшвидше вам бажаємо поїхати в гори, а нашій Україні якнайшвидше перемоги. Дякую. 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 Я нагадаю, Богдан Поп'юк, виконуючий обов'язки директора Дніпровської філії газмережі, сьогодні був в гостях у студії. Це ЕТЕР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий» OpenTV Media.